щоб швидше відрізати, а вона трошечки не вистачає. Так. Ось такого. І останню сюди. Є. Що з Дені? Давно не виходила. Дені Моркос, так? Ну, я її бачу у Фейсбуці. Бачу. От вона якісь. Вона ж працює вчителькою. От, і вона із релігійної організації також контактує з релігією. От. І як я останні світлини, те, що я бачила, її фоточки. Це, здається, пасхальні були. Вона з дітками там щось влаштовувала для них свято і з родиною, і з дітками. От. Не своїми дітками, просто з якоїсь організації, яка опікується дітками. От. Мабуть, Ютуб її більше не цікавить. Вона в якийсь момент, коли вона вже досягла тої монетизації, от, я не знаю, через місяць чи через два, у неї було відео таке англійською. Я з англійською так. Через слово, що називається. Розумію. Але те, що я зрозуміла, що вона хотіла, аби в неї були доходи більші. От. І вона так каже, що сподівалася на багато доларів, а замість того в неї на рахунку банана. Ну, дуля з маком, коротше, на рахунку. От. І вона трохи була розчарована. Ну, але ж продовжувала, виставляла. Вона і зараз щось виставляє там. Нічне місто вона гуляла, виставляла. Гуляла була. Ну, більше її активності у Фейсбуці. Вона вже не вкладає стільки зусиль у Ютуб. Тоді ж були і стріми, такі майже цілодобові, і ще там якісь моменти були. От. Та раніше, да. Дітьми займається, да, 9 ранку, а в нас 10. Ох, варила котлети. О, чудово. А я вчора куриний супчик зварила. Щаслива людина. От. То вчора ми по куриному супчику були.